Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Добрий вечір. Парламентарі ігнорують дедлайн, встановлений місією Кокса-Квасневського. Розгляд двох євроінтеграційних законопроєктів про прокуратуру та вибори Верховна Рада перенесла на четвер. Причина – завелика кількість поправок. Тим часом у порядку денному на вівторок може з'явитися 5 документів, що дозволяють в'язням лікуватися за кордоном. Минулого тижня представники Європарламенту Олександр Квасневський та Пет Кокс попередили українську владу, що 19 листопада – крайній термін для ухвалення усіх євроінтеграційних законопроєктів. Дуже багато, ви знаєте, поправок, більше тисячі на цих двох законів. Кажуть одне, роблять друге, кажуть, що не будемо поправки, відкличемо поправки, а кожен день приносять. Ну це така депутатська робота. «Нафтогаз» погасить борг перед «Газпромом» до кінця року. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Україна завинила Росії 1 300 000 000 000 доларів за спожитий від серпня по жовтень газ. До цього урядовець заявляв, що Київ щодня переказує гроші Москві і вже віддав 5-ту частину вартості серпневих поставок. Водночас у «Газпромі» кажуть, «Нафтогаз» борги віддає мляво. Україна та Азербайджан готові відновити енергетичну співпрацю. Про це заявив тамтешній глава держави Ільхам Алієв на четвертому засіданні Ради президентів. Розвиток двосторонніх відносин запланували у політичному та економічному напрямках. Віктор Янукович нагадав, Азербайджан уже рятував Україну від енергетичної кризи. Газ із Каспійського моря обійдеться нам в рази дешевше, ніж поставки через Чорне море. Тож у такій співпраці Київ неабияк зацікавлений. Существует очень много направлений, где мы можем активно взаимодействовать. Азербайджан как производитель энергоресурсов и Украина как потребитель и транзитер играют важную роль в обеспечении энергетической безопасности многих стран. И сотрудничество Каспийско-Черноморского региона, в том числе и в энергетической сфере, это именно результат нашей совместной деятельности на протяжении... Антонов показав нові «Ани». На міжнародній авіавиставці «Дубай-2013» держпідприємство представило регіональний пасажирський літак «Ан-158». Машина може доправити 99 людей на 2,5 тисячі кілометрів. Серійно їх випускають у Києві. Нині збирають для кубинського перевізника. У рамках контракту замовнику вже відправили 3 літаки. І ще 4 машини експортують до кінця наступного року. Примітно, що в літак встановлюють вітчизняні двигуни, хоча за бажанням замовника можуть бути і західні аналоги. Побачити Ан-158 на виставці можна й у повітрі під час демонстраційних польотів. На Закарпатті витік газом під час буріння свердловини трубу розгерметизувало, в повітря потрапив не лише газовий конденсат, а й небезпечний азот. Надзвичайна подія трапилася за 20 кілометрів від Ужгорода. Обійшлося без жертв, загрози довкіллю немає, запевняють рятувальники. На аварійно відновлюваних роботах працювали 50 спецпризначенців, задіяли 10 одиниць техніки. Газовий витік зупинили, перекривши вентиль на свердловині. Зараз знижують тиск у мережі. Причини розгерметизації встановить комісія, до складу якої увійдуть рятувальники, екологи та фахівці Держгідропромнагляду. Бригади встановлено, що концентрація дозволяє проводити рятувальні роботи і можливість самозаймання або вибуху газової суміші не було. На даний час аварійна ситуація локалізована. І небезпеки для населення поблизу розташованих населених пунктів Руський Комарець та Дубровка немає. Не рекорд, проте більше, ніж торік. На аграрії Донеччини зібрали понад 2 мільйони тонн зернових, а під урожай 2014 уже закінчили сівбу. Щоправда, не запланованим обсягом, завадила погода. Валовий збір зернових на Донеччині становив 2 мільйони 250 тисяч тонн. Це лише на 100 тисяч тонн менше, ніж рекордного для області 2011-го. Це, будемо говорити так, один із неплохих урожаїв. Він чуть менше, ніж урожай 2011-го року.
Но тем не менее он очень показательный и в качественном, и в количественном выражении. У нас где-то порядка 60% зерна озимой пшеницы в этом году получено продовольственного, это второго и третьего класса. Врожайність вплинула на ціну для аграріїв негативно. Стартували з 1500-1600 гривень за тонну, нинішня вартість 1900. Торік, коли збіжжя зібрали на третину менше, торгували в межах 2300-2400. Плани на наступний рік скоригувала погода ще на етапі сівби. План по посіву озимих, от запланированного мы выполнили на 90%, посеяно 430 тысяч гектаров. Предполагалось где-то порядка 470 с лишним тысяч гектаров. Теперь, конечно, хочется, чтобы весной оставшаяся часть не стала вся под подсолнечник, учитывая, что у нас и так 25% минимум клина занята пашни именно подсолнечником. Близько половини паростків озимини у задовільному стані. Решта ледь-ледь витикаються. Ячмінь через погодні примхи довелося сіяти з величезним запізненням. І не факт, що окремим господарствам не доведеться пересівати пшеницю. Голова ФСБ Татарстану, син президента цієї республіки та ще 50 людей загинули під час авіакатастрофи у Казані. Серед них і громадянка України. Боїнг 733 вибухнув, коли сідав на злітну смугу. Перед тим пілоти повідомляли диспетчерам, що літак несправний. Трагедія трапилася напередодні ввечері. Пошуково-рятувальні роботи завершили ще до ночі. Розслідування і досі триває. Серед версій – помилка екіпажу, погодний фактор та технічна несправність повітряного судна. Самоліт просто упав. Він упав, подобав на брюхо. Да, самоліт вошел вертикально, ну, практически вертикально, но все параметры, ну, запись на самом деле некачественная, потому что это было темное время суток, и специальной съемки, естественно, не велось. И все параметры работы как двигателей, так и самого самолета будут изучены Межгосударственным авиационным комитетом, пусть так, как будут найдены черные ящики. Стрілянина у Парижі. Невідомий пробрався у редакцію відомого французького видання «Ліберасьйон» і відкрив вогонь із рушниці. Поранило асистента фотографа. Його стан тяжкий. Після того нападник швидко втік із місця злочину. За словами очевидців, він не вимовив жодного слова. Невдовзі у Парижі стався ще один інцидент. Зловмисник захопив заручника на Єлисейських полях, а потім напав на відділення банку «Сосьєте Женераль». Правоохоронці переконані, що ці два напади пов'язані між собою. Поліція посилила заходи безпеки біля редакції провідних мас-медіа у Парижі. Єна подешевшала, економіка зростає. Такі підсумки першого року прем'єрства Сіндзо Абе в Японії. Він очолив країну у тяжкий час. Завдяки рішучим крокам йому вдалося за короткий строк кардинально змінити ситуацію. Особливо у будівельній галузі. Деталі в наступному сюжеті. Ось цей 44-поверховий небосяг ще на стадії будівництва. Вартість однієї квартири сягає 1 400 000 доларів. Більше 70% квадратних метрів вже розпродані. Останні дані щодо ВВП свідчать. Третя за величиною економіка в світі зросла на 1,9% в третьому кварталі. Однак аналітики попереджають про управління темпів покращення. Адже компанії все ще неохоче витрачають кошти. Зростання видатків підприємств було набагато меншим, ніж прогнозувалося раніше. Один із стовпів економіки – приватне споживання – теж сповільнюється. Японія нарешті демонструє зростання, якого ми довго чекали. Однак, на жаль, воно не буде тривалим та стійким, адже я не бачу структурних економічних реформ. Проте японські продавці нерухомості з таким прогнозом не погоджуються. Кажуть, настрої серед населення досить оптимістичні. Багато людей вважають, що нині найкраще купувати житло, адже з часом варто чекати підвищення процентних ставок та зростання ціни.
Додає оптимізму і проведення літніх Олімпійських ігор 2020 року. Експерти прогнозують, завдяки цьому спортивному змаганню вартість житла зросте в рази, а будівельна галузь запрацює наповну. І на цьому у мене поки що все. Залишайтеся з нами. Я бажаю вам приємного вечора у компанії з першим діловим.